Ви дивитесь новини. В студії працює ведуча Катерина Шевчук. Доброго ранку. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці та у Хмельницькому в ніч проти 21 жовтня. Та одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили у Хмельницькому в ніч проти 22 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. В обласному центрі правоохоронці не зафіксували жодної дорожньо-транспортної пригоди. Патрульні зафіксували 40 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 45 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося двоє дітей. Двоє дівчаток, найбільша вага немовляти 2 кілограми 800 грамів, найменша 2 кілограми 100 грам. Сьогодні з 8 ранку і до 17 години рух на двох центральних вулицях Хмельницького обмежать. Працівники комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста обрізатимуть старі гілки дерев. З 8 ранку роботи почнуть поблизу зупинки міська лікарня та на провулку Пилипчука. Ділянка від вулиці Шевченка до Проскурівської. Рух на цих вулицях до 17 години буде обмежений. Четвертий театральний фестиваль «Комора» відбувся у Кам'янці-Подільському. Про це повідомила організаторка фестивалю Галина Коротенко. За її словами, цьогоріч на фестиваль завітали аматорські та професійні колективи з різних міст України – Харкова, Львова, Дніпра, Києва, Чернівців, Кам'янця-Подільського та Хмельницького. Загалом участь у четвертому фестивалі «Комора» взяли 17 колективів. Мета нашого фестивалю – це популяризувати театр в народ. Ми хочемо, щоб театр став ближчим і доступнішим до кожного глядача. Суть нашого фестивалю в тому, що ми сюди з'їжджаємося швидше поспілкуватися, подивитися, побачити щось нове, показати себе. Турнір жіночого волейболу пам'яті героїв Небесної Сотні відбувся у Хмельницькому. За першість змагалися 4 команди – 2 з Хмельницького, 1 з Деражні та 1 з Житомира. Про це повідомила тренер деражнянської волейбольної команди Юзефа Слівінська. Перше місце вибороли волейболістки з Деражні, друга сходинка – у Хмельницького «Новатора». Бронзу здобули волейболістки Хмельницького національного університету. Четверте місце у турнірній таблиці у спортсменок із Житомиру, повідомила Юзефа Слівінська. Поки це всі новини на цю хвилину, які ми встигли для вас підготувати, дивіться більше у наступних інформаційних випусках.